Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму вчасно. Сьогодні до вашої уваги. Виконаний на 91%. Інформацію про бюджет БНДР заслухали на засіданні депутатської комісії. 6 шкіл, 2 сільських лікарських амбулаторії та 2 будинки культури. У Кам'янському районі завершено реконструкцію об'єктів соціальної сфери згідно з президентською програмою «Пріоритет». Стабільність національної валюти. Придністровський республіканський банк продовжить підтримувати придністровський рубль. Зміна схеми залізничного сполучення територію Придністров'я напередодні стала головною темою на нараді у президента. Нагадаю, відповідну угоду раніше підписали Молдова та Україна. Можливі ризики глава держави обговорив із керівництвом Міністерства закордонних справ і Придністровської залізниці. Наш традиційний маршрут руху територіями України, Молдови і Придністров'я для румунських вантажів за витратами практично ідентичний іншій схемі руху. Територія України до порту Ізмаїл з перевалкою і фрахтом до порту Галац. Проте ми бачимо можливим залишити функціонування залізничного сполучення на нашій ділянці шляху. За останній час молдавська сторона систематично відмовляється від нормального діалогу на рівні експертних робочих груп. Незважаючи на ініціативи Придністров'я щодо необхідності вироблення оптимальної схеми участі Придністровської залізниці у доставці вантажів на території Придністров'я. Придністровська сторона, за словами Віталія Ігнатєва, має намір актуалізувати обговорення цього питання на різних рівнях – експертних робочих груп і зустрічі політичних представників найближчим часом. Придністровський республіканський банк продовжить підтримувати стабільність національної валюти. Про це йдеться у проєкті єдиної державної грошово-кредитної політики. Депутати Верховної Ради прийняли його у першому читанні. Проєкт єдиної державної грошово-кредитної політики на 2016 рік і плановий період 2017-2018 років. Документи Верховну Раду подав Придністровський республіканський банк. Перший заступник голови ПРБ Ольга Радулова нагадала про зовнішні і внутрішні фактори, що впливають на зміст грошово-кредитної політики. Так, за підсумками 2015-го, обсяг зовнішньої торгівлі у нас скоротився на 25%, обсяг промислового виробництва – на 20%. Також уповільнення ділової активності і падіння купівельного попиту як всередині країни, так і у країнах-партнерах. Найважливіший елемент грошово-кредитної політики – курс національної валюти. Як і торік, Республіканський банк розраховує утримати рубль від коливань. Ми прогнозуємо, що цьогоріч він буде коливатися у діапазоні від 11 рублів за долар США до 11 рублів 30 копійок. Тобто можлива ревальвація національної валюти від 10 копійок до девальвації не більше 20 копійок. Профільний комітет при розгляді цього документу направляв на адресу ПРБ низку запитів. За словами Олександра Мартинова, надані цифри вселяють стриманий оптимізм. Тот прогноз, який ми отримали по счету текущих операцій, він говорить про те, що... Прогноз, який ми отримали, говорить про те, що рахунок поточних операцій – це один із основних параметрів, який впливає на динаміку валютного курсу. Так, від сальдо цього курсу сам рахунок буде збалансований із прогнозами ПРБ у 2016 році. Чому оптимізм стриманий? Тому що ми перебуваємо під впливом зовнішніх факторів. І які зміни відбудуться у 2016 році, ми сказати не можемо. За словами Ольги Радулової, у Центробанку є можливість реагувати на будь-які зміни на валютному ринку. Після обговорення документа депутати Верховної Ради підтримали запропонований проєкт кредитно-грошової політики на найближчі 3 роки. Продовжимо випуск. У Кам'янському районі до президентської програми «Пріоритет» були включені 6 шкіл, 2 сільських лікарських амбулаторії та будинки культури у селах Подойма і Хрустова. Комплекси школи-дитсадок сіл Рашків і Подойма стали останніми об'єктами даної програми. В оновлених навчальних закладах побувала і наш кореспондент. Школа села Подойма була побудована більше 40 років тому. У 2013-му коштом Російської Федерації частину першого поверху переобладнали під дитсадок. Наступного року за рахунок позабюджетних коштів був проведений капітальний ремонт першого і другого поверхів. А вже цьогоріч за програмою «Пріоритет» замінено вікна на третьому поверсі, в актовій і спортивній залах, майстернях і галереї.
Окна в спортзалі, висота їх досягає до 3 метрів. Висота вікон у спортзалі досягає 3 метрів. Їх заклеювання – дуже складний процес. Це драбина, спеціальна клейка стрічка. Після заміни вікон стало набагато тепліше, світліше і зручніше і дітям, і вчителю під час проведення уроку. Крім вікон, у школі замінили 7 вхідних дверей. Зараз повним ходом відновлюють відкоси. Паралельно ведеться монтаж віконних відливів. Аналогічні будівельні роботи ведуться і у школі села Рашків. Тут, як і в Подоймі, коштом позабюджетних надходжень було виконано капітальний ремонт 2 поверхів. У президентську програму включена заміна 67 вікон і 3 вхідних дверей. У найгіршому стані були вікна у спортивній і актовій залах. І в актовому залі, і у спортивному залі було дуже холодно. Температура опускалась до плюс 12-13 градусів. Це дуже погано для дітей. На зиму вікна утепляли. Того, що вікна дуже здорові, тепло не зберігалося. Навіть зараз, коли вікна ще не всі поміняні, стало вже тепліше. Ремонтом відкосів зайняті 2 бригади будівельників. У актовій і спортивній залах роботи вже закінчено. Після завершення 3-го поверху обидві бригади перейдуть до галереї. Возле окон зустрічаються великі пустоти. Біля вікон зустрічалися великі порожнечі, і ми вирішили їх заклеювати гіпсокартоном. З ним швидше, легше і рівніше. Спочатку клеїмо гіпсокартон, потім шпаклюємо стартовою шпаклівкою, висихає, шліфуємо, наносимо фінішну шпаклівку і підфарбування. Після того, як замінили вікна, стало набагато тепліше. Тепер ми можемо одягати шорти та майки і спокійністю займатися. Ми можемо відкривати вікна і провітрювати спортзал. Завершити оздоблювальні роботи в обох школах планується до кінця січня. Коли і куди подавати заяви тим, хто хоче здавати єдиний держіспит у цьому навчальному році? Протягом місяця із 1 лютого до 1 березня 2016 року учні та студенти зможуть заявити, атестацію з якого предмету із переліку обов'язкових і за вибором вони мають намір пройти. Про зміни та особливості підготовки єдиних державних іспитів у нашому наступному сюжеті. Розрахувати свої сили, ознайомитися з рівнем складності тестів і їх структурою учасники ЄДІ можуть заздалегідь. Зразкові завдання з предметів вже розміщені на сайті Центру експертизи якості освіти. Забезпечено і зворотний зв'язок. Якщо виникають питання, якщо у відвідувачів сайту учасників ЄДІ виникають питання, пов'язані із складанням іспиту, порядком його проведення, ви можете звернутися на сайт Центру експертизи якості або на інформаційний портал ЄДІ і познайомитись з інформацією, яка вас цікавить, задати питання і отримати відповідь. Структура тестів залишилася аналогічній торішній. Зміни стосуються тільки математики. Її учасники здаватимуть за 2 рівнями. Випускники 11 класів самі визначать, який рівень складності обрати. Ті, кому важливо здобути вищу освіту, виберуть профільний рівень. Для тих, хто не планує подальше навчання у вишах, спрощений базовий рівень. Подача заяв на здачу єдиних держіспитів триватиме з 1 лютого до 1 березня. Вступительна кампанія. Вступна кампанія починається влітку, але заяви ми приймаємо, ще раз підкреслюю, з 1 лютого до 1 березня. Випускники подають заяви у школі на ім'я директора школи. Учні середньої та початкової професійної освіти подають заяву у своїх закладах. Випускники минулих років, бажаючи також взяти участь у ЄДІ, подають заяви в управління народної освіти міста чи району, на базі якого вони хочуть взяти участь у іспитах. Фахівці в галузі освіти рекомендують охочим здавати ЄДІ при подачі заяв не обмежуватися 3 предметами. Зараз у Міносвіти готується наказ про потоки і дати проведення іспиту. Інформація буде розміщена на сайті Міносвіти і на інформаційному порталі ЄДІ. У новому навчальному році уроки технології для школярів можуть проходити не за партами, а за справжніми виробничими верстатами. Подібне нововведення пропонує концепція трудового виховання і професійної орієнтації дітей та молоді в організаціях загальної освіти, розроблена Міністерством освіти. Як до майбутніх змін поставилися педагоги та учні, розповімо в наступному сюжеті. Урок технології в одній із столичних шкіл. П'ятикласники майструють із дроту і шовкової нитки квіти. Робота копітка, але цікава. Дітей не відволікає навіть дзвінок на перерву.
Ми робимо різні вироби, дуже цікаво. Багато дізнаємося про дерево, метали. Вироби – це лише початок. Далі у старших класах завдання для хлопчиків стануть складнішими, як і для дівчаток. Зараз вони пробують шити. Ксюшу заняття захопило настільки, що вона вже зараз подумає пов'язати із ним своє життя. Я навчилася готувати, навчилася шити такі речі, як фартух. Верніше, тільки вчуся їх шити. Навчити дитину праці і допомогти їй у виборі майбутньої професії – ось у чому суть змін, які планується ввести в школах у майбутньому навчальному році. Ми намагалися в документ закласти і модернізацію змісту освіти з предмету технологія, і зміну механізму трудових практик. Це літні практики. У нас у базисному плані закладено 10 днів. Якщо це організація середньої спеціальної освіти – це майстерні. Якщо це аграрний сектор – це можуть бути учнівські бригади. Тобто цей документ закладає як нормативну основу багато форм і методів взаємодії школи з різними секторами з розвитку трудових навичок. Мова йде про концепцію трудового виховання і професійної орієнтації дітей та молоді в організаціях загальної освіти. Як зазначили на Раді, документ дозволить організувати більш тісну взаємодію шкіл та закладів професійної підготовки, технікумів і коледжів. Вчителі технології ідею підтримали. Предмет технології – це практикоорієнтовний предмет. На перше місце ми ставимо діяльне пізнання. Проблема зараз в тому, що все обладнання застаріле, а дітей треба вчити в руслі сучасної техніки і сучасної науки. І те, що розглядалося питання про інтеграцію основної освіти з професійною, то це правильно. Ми можемо дати початкові знання, введення в професію, а там діти можуть вже спробувати себе в тій чи іншій спеціальності. Говорячи про пріоритетні для просвіти завдання на 2016 рік, фахівці відзначили активність молоді у суспільному житті. Цього року, як ніколи, багато. 34 творчі колективи отримали звання «Зразковий колектив». Це, звичайно, велика заслуга і педагогів, і дітей. В 2015 році в рамках проєкту «Громадянин», який спрямований на громадсько-патріотичне виховання, проведено 7 масштабних республіканських заходів. Сумарна чисельність учасників – близько 85 тисяч чоловік. Обговорили на нараді і майбутні конкурси, головним призом у яких стануть путівки в табори «Артек» і «Орлятко». Цього року відбір претендентів буде очний, а супроводжуючих педагогів перевірять на універсальність. Оцінювати будуть не тільки викладацькі навички, але й здатність знаходити нестандартні підходи у подачі матеріалу. До інших тем. У 2015 році бюджет БНДР виконаний на 91% від плану. При цьому, починаючи із листопада, бюджетники, заробітні плати яких фінансуються із місцевої казни, почали отримувати її у 100% обсязі. Інформація про виконання бюджету за 2015 рік була заслухана на засіданні постійної депутатської комісії із економічного розвитку. Серед питань порядку денного – плата за патент підприємців, що займаються пасажирськими перевезеннями. У 2015-му п'ятірка великих платників податків міста практично не змінилася, як і колись цей список очолює завод «Прилад». За 9 місяців 2015 року до бюджету міста надійшло 138 мільйонів рублів, що нижче планових цифр. Попри це, починаючи з листопада, бендерські бюджетники стали отримувати зарплати у 100% розмірі. Якщо ми аналізуємо дохідну частину, то податкові доходи у нас не дотягли навіть до 90% – 86,6. За підсумками року, за попередніми даними, у нас виконання плану на рівні 90%, навіть трохи вище. Якщо розглядати грудень, там недонадходження склало близько 200 тисяч рублів. Невелика сума, тому план був дуже високий. Що стосується витрат, у минулому році, як і колись, їх більша частина пішла на забезпечення виплат зарплат, пенсій, допомоги різним категоріям громадян. Соціально захищений блок – це 77,5% наших витрат. З них 94,7% – це оплата праці. При тому, що у нас з вами заборгованість станом на 1 жовтня була понад 23 мільйони рублів. Станом на 1 січня, з урахуванням того, що ми виплачували в грудні заборгованість зарплат, працівникам звільненим становить 24 мільйони 800 тисяч рублів.
Інформацію про виконання місцевого бюджету депутати розглянуть вже на найближчому засіданні президії. Ще одне питання – розглянути профільною комісією ставка збору за паркування підприємців, які займаються перевезенням найбільше 5 пасажирів. Фахівці відзначають, торік зниження ставки збору за стоянку та паркування до 10 РУМЗП призвело до позитивних результатів. Все більше підприємців стали працювати легально. У нас граничні ставки збору 20 РУМЗП. Ми за зверненнями підприємців знизили ставки збору до 10 в попередні роки, щоб вони вийшли всі з тіні. За даними податкової інспекції, видно, що у зв'язку зі зниженням ставки збору у нас збільшилася кількість підприємців, що займаються перевезенням легковими таксі. Тобто з введенням збору збільшилась кількість підприємців, вони виходять з тіні. У зв'язку з цим індивідуальні підприємці звернулися до депутатів зберегти розмір ставки збору на рівні минулого року. Депутати з такою пропозицією погодилися, далі її обговорять на сесії міськради. Частина питань порядку денного обговорюватиметься на найближчому засіданні президії міськради. Найближчим часом очікується зниження температури до 20 градусів морозу, попереджають синоптики. Сьогодні на апаратній нараді в Добосарах обговорювали комплекс заходів оперативного реагування у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Апаратна нарада в Довбасарах сьогодні почалася з доповіді начальника штабу цивільного захисту про роботу служб в минулі вихідні. Сніг і поривчастий вітер фактично відрізали від цивілізації 9 невеликих сіл району. Дороги, які в селах розпалагаються. Дорога до цих сіл проходить полями. Коли вітер обдуває трасу, він несе за собою потік снігу, створюючи замети. Ситуація дійшла до того, що техніка дорожнього управління не могла вже розчищати ці дороги. Виникли проблеми забезпечення хлібом та продуктами. Тоді був створений штаб екстреного реагування, який прийняв рішення про залучення до розчищення доріг військової техніки та постачання продуктів харчування. У вихідні знову очікується зниження температури. У Добосарах до цього готуються. Глава держадміністрації вчора ввечері підписав розпорядження про створення на кожному підприємстві бригад екстреного реагування та розробки комплексу заходів оперативних дій в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Вже сьогодні на апаратній нараді керівники служб відзвітували про виконану роботу. Продовжуємо моніторити ситуацію. Продовжуємо моніторити ситуацію по мережах теплопостачання об'єктів УНО та культури. Чергові бригади, окрім основної роботи, будуть об'їжджати всі повітряні мережі зовнішнього теплопостачання. Моніторити ситуацію щодо запірної арматури, щоб не розморозило трасу. Був список людей, яким потрібні дрова – 18 чоловік. У ЖКХ розвезло їх і на сьогодні всі забезпечені паливом. Якщо будуть дзвінки і з'ясується, що ще необхідно, дрова є – розвеземо, надамо допомогу. Готові у Добосарах і до розвезення питної води у разі промерзання водопроводу. Вже підготовлена техніка, ємності і призначення відповідальні. Спеціально створена Національна комісія України прийняла рішення підвищити плату за транзит російського газу у 1,5 рази. За оцінками експертів, це може торкнутися всіх споживачів блакитного палива, які отримують його із даного газопроводу. Як це нововведення відіб'ється на Придністров'ї, дізнавався наш кореспондент. У Комітеті цін і антимонопольної діяльності Придністров'я кажуть, поки Росія і Україна офіційно не домовляться з питання збільшення вартості транзиту, робити гнітючі прогнози рано. Однак, якщо все ж таки ситуація не зміниться, ціна газу для нашої республіки має зрости приблизно на 9 доларів за 1000 кубометрів. Для наших споживачів з річним обсягом це може позначитися. Для економіки Придністров'я це від 16 до 16,5 мільйонів доларів додаткових витрат. Тобто це ляже як на комерційних споживачів, так і переважно на державу. Віталій Улітко розповідає, формула розрахунку кінцевої ціни газу складна і складається з багатьох компонентів. Вона включає і вартість транспортування, однак існує і інший прогноз. У зв'язку з падінням ціни на нафту, а відповідно і на газ, ці показники можуть погасити один одного. Не секрет, що для некомерційних споживачів у нас вартість газу значно нижча. Для населення на послугу газопостачання в межах лімітів це десь умовно 50 доларів за 1000 кубічних метрів. Понад ліміт це 70 доларів. За попередніми даними, ціна газу коливається протягом минулого року від 220 доларів до 185.
Додаткове навантаження у вигляді боргових зобов'язань може лягти на плечі держави. Крім цього, вартість газу може вирости і для комерційних споживачів, зазначив Віталій Улітка. Однак низці підприємств у 2015 році держава надала істотну підтримку. Ціни на газ для промисловців знижувалися 4 рази. І в грошовому вираженні сума знижки становить приблизно 1800 рублів. Поки ще не прийнято рішення. Це питання вирішується зараз між Російською Федерацією і Україною. Можливо, будуть знайдені якісь інші рішення, тому що це буде позначатися на економіці не тільки Придністров'я, Молдови, але і інших країн, зокрема європейських, які отримують природний газ територією України. Природний газ через територію України. За словами Віталія Улітки, ініціювати перегляд тарифів у нашій республіці може тільки Тирасполь Трансгаз Придністров'я, але в будь-якому разі зміни не повинні торкнутися населення, зазначив голова Комітету цін і антимонопольної діяльності. Молодий, енергійний, життєрадісний хлопець із Тобасар Іван Стратулат. Він і сьогодні намагається бути таким, незважаючи на те, що бореться із тяжкою формою онкозахворювання. Сім'я Івана вичерпала всі ресурси і звертається до всіх небайдужих людей відгукнутися і врятувати життя їхнього сина. Іван народився і виріс в Тобасарах в сім'ї простих робітників. Батьки дуже раділи, коли їхній син вступив і з успіхом закінчив Кишинівський фінансово-економічний інститут. Знайшов роботу до душі. Біда прийшла несподівано. Приступ, швидка, лікарня і страшний діагноз – рак. Потрібна була термінова операція. І в Росії, і у нас, і в Кишиневі ніхто не хотів робити. І нам довелося летіти до Туреччини. У Туреччині зробили операцію і після сказали, що треба хіміотерапію. За операцію батьки Івана заплатили 7 тисяч доларів. Ще стільки ж за двотижневе перебування в лікарні. Грошей на хіміотерапію вже не було. Довелося повертатися додому і проводити подальше лікування на місці. Призначеного препарату не виявилося. Івану запропонували альтернативні ліки. Пройшли в Кишиневі дві хімії, а коли поїхали в Туреччину, вони сказали, що немає ніяких змін. Не знаємо, чим вас лікували. Ми зрозуміли, що альтернативні ліки не допомагають. Після цього висновку батьки вирішили звернутися за допомогою до людей. На зібрані гроші вдалося провести 2 курси лікування. Хвороба перестала прогресувати, але потрібно ще 12 курсів хіміотерапії. Хочу звернутися, хто чим може допомогти. Проживання за добу в лікарні – 500 євро, переліт – 150 євро, один квиток. А з дружиною летять, бо один не може і доводиться летіти вдвох. Хочу звернутися до людей. Спасибі, багато хто поміг. Препарат дорогий, один курс – 1600 євро, а треба 12 курсів. Сьогодні Іван знаходиться в Республіканському онкологічному диспансері. З лютого йому належить черговий переліт до Туреччини для продовження лікування. Батьки Івана звертаються до всіх небайдужих людей з проханням допомогти врятувати їхнього сина. Гроші можна перерахувати на рахунки Агропромбанку. В рублях ПМР 222-601-00-00-53-586. Рахунок в доларах США 222-601-840-00-172-21. Або на карту Радуга 910-401-99-00-818-150. Контактні телефони 37-89-100. І 069-149-456. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє Гідрометцентр, 22 січня очікується мінлива хмарність без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 12-14 градусів нижче нуля, вдень 5-7 морозу. У столиці вночі 13-15, вдень 6-8 з позначкою мінус. Атмосферний тиск вищий норми.